Вітаю вас, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube-каналу. У нас сьогодні відео з оглядом моїх знахідок. Походив я з металошукачем десь годинку. Ось, і є в цьому кучці одна дуже цікава річ. Я вам пізніше в неї покажу. А зараз для вибравши серед шмурдяка більш такі цікаві речі. Ну, якби не цікаві вони, ну, ось такі ось речі. Це у нас гільза. Почнемо з гільзи. Нічого не видно. Ось. Якась тут надпис була. Ну, така ось стара гільза. Періоду Першої світової війни. Це у нас, так і не знаю, вроді би здається від батарейки, але ось таке ось цікаво, вона металева чи мідна, ось, точно скажу, але схоже на якісь кінців батарейки. Ось це дуже багато що в інтернеті пише, хто пише цвяшки для кріплення. Ось, хто пише краники, хто що, я точно так і не знаю. Ось в мене, мабуть, це такі цвяшки, які використовують для, на дахах, для кріплення. Ось. Якщо я знаходив, кстати, загнутими, може, як підвіз, не знаю. Так, якийсь гудзичок. Гудзичок, кстати, у нас якийсь голово, старий гудзик. Дають, походу, самі виплавляли. Ось, знахідки, як бачите, так трошки помиті, навіть не сильно почищені. Ось, ось таке ось. Така річ взяв. Цікаво, від чого, може хтось підскаже, пишіть в коментарях. Така ось цікава річ. Може і не цікава. Також мідна. Ось, я думаю, що спочатку від снаряду наверше, але здається ні. Тоже перейдуся до Першої світової війни, є такі, тільки там є механізм, тут механізму немає. Ось. Спочатку я думав, що це кінець шаблі, внизу там шаблі крепиться, але, а може і так, але, а може і не так. Ось, таке воно точно я не знаю. Так, воно роз'єднується. Мають прорізі. Це не мало, це тріснуло. Ось. Це мало спеціальний розріз. Що воно вставлялося, точно сказати не можу. Але воно було знайдено отак. Ось. Серед знахідок є одна монетка імператора Миколи II, часи правління 1894-1917 рік, 1/2 копійки. Ось така ось ходова монетка, 1896 рік. Ось. На віоліті я бачу проходить по даній монеті і за 70 гривень, но риночна ціна, десь 50. І більше гривень в залежності від стану. Монета ось така, ще раз кажу, знайдена в такому ось вигляді, дуже чудово, рельєф проглядається. Ось, 1/2 копійки 1896 року. Така ось прекрасна монетка, можна чуть-чуть неї почистити, кинути в мийний розчин. І монетка буде, я думаю, в непоганому стану, піде до мене в колекцію. Ось. Буде достойно в мене в колекції. Ну і саме цікава знахідка. Ось ніхто він. Це ось цей ось гудзик з написом 131. І так, ось такий ось цікавий гудзичок з написом 131. Ось. Почитавши історію, я дуже здивувався, що така, такий гудзик знайшовся в такому місці,
нічого не показувало на це. Це у нас французький лінійний піхота. 131-й полк. Французька лінійна піхота. Уявляєте? Ось. Знайшовши я історію, я вияснив. Що? 131-й полк лінійної піхоти організований з полку штрафників острова Вальхрен, 1811 рік. Дата 1811 рік. Це просто шокувало мене. Ось що. Так. У червні 1812 французького форму встигли отримати лише елітні роти, батальйони, остальні солдати, офіцери 131 полку носили свою стару форму. Це підтверджується знахідками гуциків з написом полку Вальхрен. Є тут напис, немає, не буду чистити, хай чистять експерти. Ось. Так, даний полк брали участь 1812 році, поход проти Росії. Ось. Так, на підкріплення полку знаходиться в Росії, були спрямовані 25 солдатів 131-го полку лінійної піхоти. Тобто було направлено 25 солдатів. І один з цих солдатів згубив даний гудзичок, який зараз представлений до вашої уваги. У російській кампанії полк брав участь у битві під Волковськом. Пуговиці полку острова Вальхрен або 131-го полку трапляються на лінії руху військ від Смоленська до Ковна. Ось така ось. Ну, історично, одна з гудзиків з номера 131 була знайдена під містом Світ у Білорусі. Ось. Всі три батальйони брали участь в російській кампанії, були розбиті або знищені. Тобто всі, хто мав такий гудзик, були знищені. Були знищені. І цей гудзик має таку велику історичну цінність. Я знайшов лише одну продаж цього гудзика на аукціону Віоліті. Там він трошки в кращому стані, має ціну більше 1000 гривень, був проданий в 19-му, правда, році. Я думаю, що дуже цікава річ. Також я буду, так як я гудзики не колекціоную, ось я думаю її продати для колекціонера, придбати собі в колекцію якусь монетку, я більше планую нумізматиці. Ось, ну, вирішив вам показати даний гудзик, що потрапляється на нашій українській землі. Ось. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь. Буду знімати відео з знахідками. Ось. Може, також буду знімати самокопу, але в інтернеті дуже багато всяких різних більш цікавіших речей. Часто виходів не маю. Купаю свою. Ось. Маю я хобі. Всім дякую за увагу. Хто не підписався, підписуйтесь. Пишіть коментарі, ставте лайки. Не забудьте підписатися, натиснути колокольчик. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму YouTube-каналі.